На червону доріжку Каннського кінофестивалю вибігла оголена активістка із намальованим українським прапором на тілі. Окрім того, вона була закривавлена червоною фарбою. Меседж уже був зрозумілий, але дівчина також написала на собі «Припиніть нас гвалтувати». Таким чином, вона хотіла звернути увагу кінозірок на злочини, які чинять в Україні окупанти. Буквально за мить охорона схопила жінку і вивела з території. Схоже, на червоній доріжці не місце кривавій правді.